Привіт усім, ви дивитесь програму «Додатковий час». З вами я, Гонг. Мене звати Володимир Гонгалюк. Він Олександр Теренін. І ми говоритимо про те, що відбулося в п'ятій лізі ХФЛ після туру номер 14. Да? Номер 14. Отже, перша гра, яка відбулася з самого ранку. Возрождення гладіатора. Рахунок 2-1 на користь команди відродження. Сань, що ти можеш сказати по цій грі? А я думаю, що ти був однозначно в цій грі. Так, був. Ні, ну як, я не збираюся оправдуватися, що от ми там проіграли. На самом деле, то есть у нас... Ні, ти просто розкажи, за рахунок чого виграла команда Возрождения? За счет того, що у нас із чотирьох основних защитників був всього один. Угу. І в защиті грали люди, які абсолютно не розуміють, що там треба робити. Угу. І, ну, були, то есть, моменти в самому початку, коли всі йшли атакувати. І... по своей привычке никто не возвращался. Из-за этого, то есть, пропустили два быстрых гола, во втором тайме собрались, то есть, как обычно, весь матч давили, один забили, могли сравнивать там, буквально в штангу с двух метров попал Игорь Калюжный. Калюжный Игорь? Калюжный Игорь, да. Значит, как, он еще играл за вас? Он играл за нас, он же за нас играет. Вы подписали Калюжного Игоря? Так, с него лайфа. Калюжный, блин, я тобі не граюсь. Футбол він грається. Один Калюжний грає за Ліверпуль, інший Калюжний грає за Гладіатор. Ну, все, представляєте. Калюжний, Калюжний. Ок. Ну, як взагалі Калюжний грає? Ну, як? Ну, от він же ж останні минути не забив. Калюжний. Ну, нічого, перший матч все-таки в нашому теж по ногам досталось. Взяв 13-й номер свій любимий. Ну, а як? Калюжний, так, да, це 13-й номер. Ну, що ж. Окей, окей, ось так закінчився цей матч, але я бачу, що відродження забуло вже на 4-й хвилині. Так, да, от я ще й говорив, то есть, быстро пропустили буквально. Такі ж примерно ошибки, як і з таймом були, но з таймом ми і далі почали пропускати, а здесь ми зібралися. Зрозуміло. Окей, окей. Салют грав з командою Сокіл, і Сокіл виграв з рахунком 2-1. Після першого тайму рахунок був 1-1. Цікаво, що голи забувалися на 15-й хвилині і на 16-й хвилині. Хлопці обмінялися люб'язностями буквально за декілька хвилин. І до нас попився якийсь м'ячик. Цікаво. І ось такий ось відбувся матч. Ну, я смотрел этот матч, то есть практически весь его смотрел. То есть команды в первом... Если было забыть вот так один за одним? Да, в первом тайме, то есть команды обменялись мячами, во втором тайме игра была равная, но вот видно было, что у Салюта был 100% момент. Угу. И игрок Валиулин это был. Почему-то он решил отдать передачу, а не пробить поворотом буквально с 3 метров. Угу. И замешкался. И вот сразу как-то было понятно, что Салют об этом пожалеет. И Салют пропускает мяч на 36-й, потом... небольшие непонятки произошли между Коломейцем и Сутьё, и Коломеец был уже. То есть он там крикнул а-ля кричалку. А кто судил сам матч на данный? Федорчук Александр. А Александр Бондарчук? Бондарчук. Чек, правильно. Как-то так. Блин, ну, Саша, организатор салюта. Франчук, да. А можно? Ты кажешь, он вылучил Коломейца, да? Да, Коломейца. Сначала с команды Салют? Да. С команды Сокол или Салют? Салют. Почему если мают в протоколе? В протоколе этого нет, может они как-нибудь договорились, что все-таки это будет не красное, ну, примерно как с Они как-нибудь договорились, это означает, что будут покарані и судья, и команда, яка домовлялась, якщо дійсно домовлялась. Чому немає цієї карточки? Особисто я розберусь. Я не знаю, як це. Цікаво те, що апеляція теж приймає рішення тільки Волинком, а суддя зобов'язаний просто таки подати. Франчук Олександр, я нагадую тобі, зобов'язаний подати у своєму протоколі, що було вилучення. Чому цього не відбулося? Ну, поспілкуємось пізніше. Взагалі, останнім часом у нас складається таке враження, що все, що ми робимо, воно якось даремно. Скільки не говориш, просиш, хлопці, не матюкайте. Щойно постояв біля двох команд, які просто продягаються, щоб пограти, зіграти перенесений матч. Мат на мати. Хлопці, ну кінець кінцями, навколо вас діти, маленькі діти. Що з вас росте? Невже ви думаєте, що матюкатися це так прикольно? Для зв'язки слов. Та яка зв'язка слов, Олександр? Це не модно, це по-колгоспному, це колгоспники. Відповідно, люди так не спілкуються. Людям на встречах з цими командами. Ну, скільки вже пояснюю, скільки з ними говориш. Складається враження, що Ліга дегенератів і головний дегенерат тут ти. Немного оскорбляє другое, немного.
то, що... Одні мати. Все, якщо чесно, ми звертаємо... Відкрили вам сьогодні один секрет, ми звертаємо, подумаємо над, над тим, щоб прикрити декілька ліг і цікавих команд, які нас, вже, чесно кажучи, втомили своїм зайвим. Але добре, будемо говорити про просто футбол. Я говорю, от що хотів сказати, то есть судді абсолютно не реагують на мати. То есть, да, от я говорю, що я предупреждаю спочатку, потім даю жовте, а там уже. Mm-hmm. То есть, люди, да, дійсно не матеряться. Но mm-hmm. от в матчах, в которых я принимаю участие, судді вообще не обращают внимания на маты. И вообще, то есть, в последнее время сложилась такая тенденция, что судді как-то не очень пиетно относятся к матчам, что не знают основных правил, со скольки там, метров бьется тот же пенальти, сколько метров надо отходить человеку, стенка, то есть когда вообще свистеть, когда не свистеть. Ну что ж, будем что изменено, то что Карат и Калину пригласить к нам или еще что-нибудь. Карат этих судей, которые будут за нечемно. Ок. И матч ЮНІСЕФ Олімпік, який обіцяв бути матчем туру, принаймні, матч доволі мав видатись цікавим, але матч закінчився мінімальним перевагою Олімпіка 0-1. Брати Біллера не змогли забити в цьому матчі і пропустили. Та просто м'яч не давали, коли Олімпік останні 7-8 минут просто його вибивав куди подальше. Довко на 27-й хвилині забив. Так, повезло Дімі забити, тобто там хороший рікошет був. І п'ятий гол ЮНІСЕФ пропускає за свої 14 турів. Ну так вже й багато. Ну так вже й багато. 5 голів за 14 турів. Хлопці молодці. 6 пропущених голів. Це просто у них перенос був. Ок. Ок. Атлетика Оріон. Атлетика 2. Атлетика 2. Оріон. І Оріон цього разу не вдалося команді Оріон виграти. Я їм бажав перемоги, але ж ну, Атлетика виявилася все-таки не та команда, на якій можна було вирвати цю перемогу. Рахунок 4-0. Новіч тричі розписався в воротах Оріона. І Шлейко на 46-й практично під завісу цього матчу забив цвях у цю саму домовину, яка називається програш футболу. Сань, ти хочеш сказати з цього матчу? Я матч этот не видел, то есть, що я можу сказати? Ну, 4-0, думаю, ребята сыграли в меру своих возможностей, то есть 4 mm-hmm. мяча пропустив, это все-таки не 10 мячей, и это влияет на их, так сказать, забитые пропущенные мячи. Я скажу, что у Ориона уже меньше пропущенных, чем у того же Авангарда. Mm-hmm. Ок. Зимний сад, а він же Вінтергарден, грав з командою Монте-Карло. І цей матч, дійсно, матч, який заслуговував називатися, мабуть, матчем туру. Дуже цікавий матч з рахунком 2-4 перемогла команда Монте-Карло. Сметюков на 35-й хвилині. І Нінов забувала в команді Вінтергарден. Але перед цим на 23-й Пенсак вколотив ворота м'ячик. І потім дуже цікаво розвивалися події. Якщо взяти, думаєте, що перший тайм був 1-0 на користь. Ні, було 10 минут, але так, щоб забити, от якраз тільки 3 м'яча, скільки вони забили. Угу. Тому що на 40-й Нінов виводить вперед Вінтергарден. Да. Потім через 2 минути зрівнюють счет і... І просто таке 46-49. За 4 і за 2 минути до кінця забивають. Монте-Карло знайшло свою гру, чи якось трималося до самого кінця, якось незрозуміло. Але ось такий рахунок. 2-4. Є ще додати? Ні, абсолютно нічого. Ну, і наступна гра, яка тішить моє око, особисто моє око. Воскресенко Авангард. 1-0 рахунок на користь команди Воскресенко. Ось і збулось. Ось і збулось те, що особисто я такого чекав. Команда Воскресенко знайшла свою гру. Я думаю, що на майбутнє вони будуть ще забувати. Обов'язково будуть забувати, будуть викривати. Вони ж виграли у Донбасу, принесений м'яч. Я знаю, 5-0. 5-0. Воскресенко, 5-0. Хо-хо, молодці. Крутяки. Ну а за цей матч доведеться ще відповідати мені, тому що я пообіцяв своєму анонсі, що виконую ваше бажання, хлопці. Спочатку думав, що кожному з вас подарує по бутилці Кока-Коли, але потім вирішив, що ви маєте самі вирішити, яким буде це побажання. Єдине, що прошу, щоб було воно, звичайно, максимально приємно для мене, для вас, тому що я робив все для того, щоб мотивувати вас на цю гру. Можливо, навіть сьогодні те бажання буде. В певні соціальні мережі
я мотивував вашу команду, я спілкувався з деякими гравцями вашої команди, розповідав про те, як було в моєму житті, як вигравати, як це правильно робити, і як грати до кінця, не опускати руки у важкі хвилини. Молодці, рахунок 1-0. Сліпушкін на третій хвилині сліпаканув, забив гол і рахунок 1-0 тішить моє серце і моє око. Був щось добавляти? Що добавити? 1-0, а потім просто їх тянув вратарь, я так думаю. А, я так думаю. Олександр, а я вірю в те, що всю дорогу... Це мені дуже сильно напоминає матч Олімпік-Юнісеф, тільки дуже сильно ніже класом. Ну... Я вірю в те, що Воскресенко все-таки створювала моменти, але, можливо, десь трішечки-трішечки не вистачило. Трішечки-трішечки. І наступний матч. Тайм Гвадаладжара. Рахунок 2-1. Дідух двічі відзначився в воротах Гвадаладжари, на що Лавринок відповів на 45-й хвилині м'ячем у ворота тайм. Скоріше, м'яч престижа. Хоча були, звісно, шанси ще зрівняти, я думаю, але тайм не дав цього зробити, зіграв. Хорошо, и 2-1, 3 очка их, и они продолжают свою борьбу. Нет, борьбу за лидерство. Ну, то есть на втором месте они держатся. Ну их там. Хоть они три раза и проиграли, но. У Атлетику ще матч в запасе, який вони сьогодні грають, да? Сьогодні вони грають. Сьогодні они цей матч з Олімпіком. Ну, подивимось, як вони там зіграються. Ну, поэтому думаю, преследователям стоит болеть за Олімпік. Ну і сенсація туру. Сенсація туру. Донбас штурм. Як ви думаєте, який рахунок? Та ви вже знаєте, який рахунок. Рахунок 2-2. Цей матч обріз уже суддівським скандалом. Суддівським скандалом. І що ж насправді відбулося, буде розбиратися Виконком? Чи було дійсно якісь там нюанси? Це вже діло Виконкома. Ми можемо тільки сказати, що ще раз... Не говорю, что некомпетентный судья, но может какое-то неточное решение судьи, и которое, то есть он не четко сказал, что вот все голы без разговоров, а может он немного... Ну ты бачишь или это... Нет, я не видел, не знаю, мне рассказывали просто, что там как бы вроде мяч вышел, но судья посчитал, что он не вышел, уже игру остановили, но все-таки мяч забили, то есть он засчитал, ну, как бы это ни было, то есть все-таки... Сейчас, штурм с Юнисефом в расстоянии одного очка в лиге находятся. И думаю, Юнисефу было выгодно, чтобы штурм сыграл в ничью, но как бы это ни было, то есть. Але вибач мені, штурм грав с командою Донбас. Команда, яка пропускає по 10 м'ячів одні грі. Знаєш, тут звинувачувати суддю в тому, що рахунок 2-2. Хлопці за штурма. Ну, допустим, тот же Терещенко, он играет за Єсі. Почекай, ну Терещенко, не Терещенко. Яка різниця, хто за кого грає? Команда Донбас. Ми добре знаємо. Команда Донбас пропустила 70 м'ячів і забила всього-навсього 8. Про що тут говорити? Команда штурм, команда штурм забила 43, пропустила 8. Об'ясни мені, пожалуйста, яким образом тогда Воскресенко з Юнісефом 0-0 сыграла? То же самое, возможно, там ти хочеш сказати, у Донбаса хочеш, новые какие-то трансферные... Ти хочеш сказати, що там теж вплинув якось суддя на цю гру? Ні, діло... Суддя просто не давав бути команді Юнісеф? Ні, я там... Чи суддя просто забороняв команді штурм? Я даже могу удалить человека с Юнисефа. Да. Вот бачиш? Но он вовремя перестал материться. Но дело не в содействии. То есть если тот матч я отсюда четко, Донбас, а здесь, возможно, играли игроки в Донбассе, которые сделали этот результат. Почему обязательно судья? Я теж кажу, чому саме суддя? Чому саме суддя? Треба грати, доводити те, що ми здатні. То есть, ну, ребята могут собраться в каком-то веке. Они чуть не обыграли салют несколько туров назад, а в принципе, здесь, то есть, не только могут, но повинні. Может просто как-то плохо настроиться, может пробегая по Бровзі. Ой, в другій, третій лізі. А ми з вами закінчуємо наше спілкування про тур номер 14 і пройдемо до туру номер 15, який буде 18-го. Думаю, поздравлю все-таки Донбас з одним первым очком. Червня. Звичайно, звичайно, ми вітаємо від щирого серця, вітаємо команду Донбасу. Перше очко в своєму активі. Приходьте на зустрічі, щоб не втратити його. Ну і, звичайно, бажаємо, щоб врешті-решт прийшли перемоги. Чійка вже є. Можливо, і перемоги недалеко. Ок, зустрінемось на анонсі.